відіскоп. Дніпро зараз загадкова субстанція, що програти Карабаху, тим паче так, як вони програли, треба було примудритися. Ну, різне буває. Була не фарт, була просто там поталанило супернику. А тут вони програли без шансів забити самі. Тобто гол вони нормально пропустили, нормально розіграли люди, все. А сам Дніпро нічого не показав. Це було одкровенням, незважаючи навіть на те, що Дніпро зараз, скажімо так, ну, специфічний у нього стан. Начебто очки команда набирає, на першому місці йде, але важкувато. Важкувато вона виглядає, і швидше за все це показник не тільки там фізичної готовності команди, а якихось внутрішніх процесів, які йдуть. Вони взагалі в Дніпрі постійно йшли і не дуже допомагали самій команді. І зараз, схоже, це теж знову спрацьовує. Ну, з Карабахом було геть кепсько. Ну, я згадаю, як Динамо програло, так Динамо, програвши значно більшим рахунком, команда в першому таймі перегравала суперника. Перегравала. Так не забила, так пропустила, але вона перегравала. Дніпро нічим не перегравав. Він був безпорадним вдома. Що може бути там? Так, схід. Це не просто тонка справа, а специфічна зовсім. Тофік Бахрамов стадіум. Яка там може бути реакція? Наскільки це надихатиме команду Карабаху, можна тільки припускати. Ну, прогноз вкрай складний на цей поєдинок. Все, що завгодно може бути. Тобто сила все одно залишається у Дніпра, але є негативна динаміка, є емоційний плюс у Карабаха. Ну, і не знаю, що там ще може бути. Ми чомусь ще з радянських часів ці виїзні матчі туди сприймаємо, якщо ох, вах-вах-вах, що може бути, вах-вах-вах, що буває з суддями. Ну, сподіваюся, що все ж таки це більш-менш Європа за суддівством мається на увазі. Тому прогноз на Дніпро я б взагалі не став робити. Все, що завгодно. Найгірше буде, якщо команда буде грати так, як в першому поєдинку. Вітіскоп. Спортивне відео.